Вітаю, це «Чорне і біле» в ефірі 24-го каналу. Життя кольорове, але правда не має відтінків. Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні відверто говоримо про таке. Поїхали! Приміські перевізники на Львівщині не дочекалися завершення карантину і самовільно відновили роботу. Закладки, гроші, шоколадки. На вулицях Дрогобича місцевий блогер організував масовий квест за участі сотень дітей і підлітків. Тепер йому загрожує штраф за порушення умов карантину. Сутички з поліцією і абсурдне рішення суду. І як процес проти Сергія Стерненка став символом боротьби проти свавілля правоохоронців та дотримання законності в Україні. А тепер докладно про кожну тему. Сьогодні приміські перевізники самовільно відновили свою роботу, незважаючи на карантин і загрози поширення коронавірусної інфекції. Два поширені аргументи, які доводиться чути від перевізників. Люди хочуть їхати і людям треба заробляти. Про те, що приміські автобуси можуть стати еталонними інкубаторами для поширення епідемії коронавірусу, ані власники фірми з перевезення, ані водії з пасажирами воліють не говорити. До цього перевізники тривалий час мітингували під будівлею Львівської державної обласної адміністрації. Однак це не принесло очікуваного результату. А після того, як 12 червня обласна комісія з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій прийняла рішення продовжити карантин ще на тиждень, перевізникам остаточно увірвався терпець. Вони заявили, що самовільно виїдуть на маршрути, і жодні комісії та заборони на перешкоді автобусам не стануть. Власники фірми з перевезення вирішили, що вибору в них не було, адже самі водії оголосили їм ультиматум. У п'ятницю водії пред'явили, скажімо, ультимативно керівникам підприємства, щоб вони шукали способи, законні способи, щоб вони могли працювати. В іншому випадку всі вони будуть писати заяви на звільнення. І тоді, коли буде вже дано дозвіл на здійснення перевезень, не буде кому сідати за тюрму. З укладеними договорами чи без них, але такі перевезення залишаються поза правовим полем. Це підкреслив і заступник голови ЛОДА Тарас Грень. І справді приміський і міжміський транспорт має працювати лише в режимі спеціальних перевезень. Водночас перевізники й тепер обіцяють дотримуватися певних заходів безпеки, перевозити лише сидячих пасажирів і контролювати масковий режим. Але чи можна вірити таким обіцянкам? Наглядати за законністю у сфері приміських і міжміських перевезень мають патрульна поліція та ще одна державна структура – Укртрансбезпека. Перевізники вже заявили, що не терпітимуть тиску контролюючих органів і в разі чого готові відновити акцію протесту. Сьогодні вже є два порушення зафіксовано щодо дій патрульної поліції. Якщо інспектори будуть виявляти такі перевезення, не санкціоновані, допустимо, то патрульні будуть зупиняти даний транспортний засіб. І якщо вдається на місці оформити дане правопорушення, тобто порушення карантину, відповідно, патрульні будуть складати адмінматеріали. Однак заяви і обіцянки на підвищення безпеки і покращення сервісу перевезень пасажирів, як правило, не впливають. Віталій Кубліков перевірив, чи працюють автостанції Львова вже на повну потужність і скільки пасажирів може вмістити приміський автобус у часи карантину. Автостанція «Північна» на Богдана Хмельницького. Автобусні каси і вокзал на замку ще з початку карантину. Та ряд автобусів сьогодні вишикувався на пероні. А де взяти квиток? Перебувати? Там в чому я буду? На камеру водіїв вже зовсім інша історія. Автостанція зачинена, квитки не продають. Сказали нам виїхати, та й все. Тобто ви берете готівку в пасажирів чи як? Не беремо ми нічого. Возимо. А як, безкоштовно возите? Возимо медиків. Для більшої переконливості всі як один на лобове скло почепили медичні хрести. Та Богдан Новосад з Кам'янко-Бузького району зовсім не медик, але приїхав сьогодні районною маршруткою зранку до Львова. Каже, дивом вдалося впхатись у автобус так званих нерегулярних перевезень. Вже годину чекає на ту саму маршрутку їхати назад додому. Я 3 тижні тому приїхав на кордону. Нормально всі автобуси контують ці обмеження людей, є там через одне сидіння сидять по одній людині, це в масках, є обмеження, але всі контують, немає ніякої на цього. Тут взагалі немає
чим добратися зі ТВ. А це вже стихійна автостанція біля приміського залізничного вокзалу. Тут і автобусів значно більше, і пасажирів не бракує. За карантинними вимогами ніхто не пильнує. Ось маршрутка на Дрогобич. Чимало пасажирів в салоні сидять без масок. А на те, щоб заходили стоячі, водій закриває очі. Так і їде. Та нема стоячих, нема, нема. От є там стоячі. Я б забув тільки, щоб всі сидячі були стоячі. За мною їде півгодини інтервал. Там пусто, 5 чоловік, 3 чоловіка. Навіть нема за що заправити, які стоячі. Але і стояти на приколі перевізники далі не хочуть і не будуть. За 300 гривень. Ну, просто працював і сім'я майже розходиться. Не хочу говорити, але 3 дітей і жінка, то повірте мені. То нереально просто. Привізники Львівщини офіційно заявили, що 16 червня відновили 60% усіх регулярних рейсів. І в продовження теми загального небажання мешканців Львова та всього регіону сидіти на суворому карантині. Я ніколи не думав, що колись використаю в одному реченні слова «Дрогобич» і «інстаграм-блогер». Але в Дрогобичі місцевий скандальний інстаграм-блогер Артур Лагодич влаштував провокацію просто на вулицях міста. Він вирішив організувати квест із закладками. На місці закладок, щоправда, було зовсім не те, про що всі подумали. Блогер заховав на вулицях міста шоколадки і влаштував своєрідні перегони за призами між дрогобицькими дітьми та підлітками. Близько 700 дітей на випередки бігали Дрогобичем, виконуючи завдання місцевої зірки інстаграму. Звісно, про жодну соціальну дистанцію під час такого квесту не йшлося. Коли шоколадки закінчилися, то дрогобицький інстаграмер почав роздавати неповнолітнім фанатам гроші по 500 гривень в одні руки. І цілком можливо, що за свою витівку Артурові Лагодичу доведеться заплатити ще й штраф у сумі 17 тисяч гривень. Поліція Дрогобича вже відкрила проти нього кримінальне провадження за фактом порушення умов карантину. Тим часом у Львові вже 6-й день поспіль фіксують більше 100 нових випадків коронавірусної інфекції. З одного боку, це результат системного тестування, а з іншого – втоми людей від тривалого карантину і небажання далі обмежувати соціальні контакти. Сьогодні на Львівщині зафіксували 100-й летальний випадок внаслідок коронавірусу, тож нехтувати правилами безпеки не варто. До того ж, у Львівській обласній інфекційній лікарні наголошують, що місця для нових хворих у них вже майже не залишилося. На сьогоднішній ранок в лікарні перебуває 199 хворих, з них 140 з підтвердженим діагнозом, 60, близько 60 з підозрою на коронавірусну інфекцію. Це становить 99% за повністю лікарні. Близько вже кількох днів наповненість лікарні тримається практично на верхній межі. Однак бувають життєві ситуації, коли порушувати умови карантину доводиться зовсім не заради розваги. Увагу без перебільшення сотень тисяч українців у ці дні привернув судовий процес проти громадського активіста з Одеси Сергія Стерненка. Нагадаю, що на Стерненка скоїли низку замовних нападів. Під час третього такого нападу у травні 2018 року активіст, обороняючись, смертельно поранив одного з нападників. І тепер Сергія Стерненка підозрюють в умисному вбивстві. Вчора активіста відправили під домашній арешт на 60 діб. Однак виконати це рішення суду, за словами самого Сергія Стерненка, неможливо. Адже під домашнім арештом він мусить перебувати за місцем прописки в одній із військових частин Одеси. Активіст вже давно мешкає в Києві, а військова частина в Одесі, де колись служив його батько, це режимний об'єкт. Туди Стерненка просто не пропустять. Ось така цинічна і підступна пастка. Не виконуєш умов домашнього арешту, тоді йди в СІЗО. І вже там можеш розповідати про заангажованість прокурорів, суддів і про своє право на самозахист. І лише завдяки розголосу і протестам суд сьогодні вирішив переглянути своє рішення і дозволив Стерненкові перебувати під домашнім арештом у Києві за місцем фактичного проживання. Ви можете запитати, а чому стільки уваги до Стерненка? Як ця історія стосується кожного з нас?
Я відповім, що справа Сергія Стерненка з новою силою привернула увагу до відсутності правосуддя в Україні. Ми вкотре пересвідчилися, що судова система корумпована, залишається залежною від дзвінків і розпоряджень згори. Що прокуратура і поліція далі поводяться як органи репресій, а не захисту законності і прав громадян. Ось і вчорашня акція на підтримку Сергія Стерненка завершилася сутичками, жорстокими затриманнями і врешті кафкіанським рішенням суду. З-поміж інших дісталося і народному депутатові львів'янину Роману Лозинському. Як виглядає поліцейська держава без прикрас? Далі у сюжеті. Показав посвідчення народного депутата України. Я достатньо часу дав їм ознайомитися своєю особою. Вони все одно мене не пускали. В хід пішли їхні лікті, їхні кулаки, шолом. І це так працює зараз Національна поліція під Шевченківським районним судом. Стерненко – цілодобовий домашній арешт. Як я й казав, це рішення було написане задовго до того, як відбувся цей судовий процес. Мені необхідно відбувати домашній арешт у військовій частині в місті Одеса, куди мене не пустять, тому що це режимний об'єкт. Це адреса моєї прописки. Суддя мав інформацію про те, що я мешкаю в Києві. Я прямо бачу, я приходжу до прикордонників, кажу, добрий день. Я тут живу. Вони мені кажуть, ага, а вже ж. Чорт забирай, що це за країна, де суддя призначає домашній арешт мені у військовій частині? На що вони розраховують? Вони вирішили цей цирк довести до повного вже абсурду? Суддя, коли ми попросили його роз'яснити ухвалу, він втік. Землю геть! Землю геть! Землю геть! А взагалі хочеться, щоб у нашій країні обходилися без таких історій, як Сергієм Стерненком. Щоб тітушки не нападали на людей на вулиці, щоб поліції і судам можна було довіряти, щоб ніхто не мусив жертвувати собою і ставати героєм мимоволі. На жаль, поки що це не так, і вчорашні вуличні протести це яскраво засвідчили. На сьогодні у мене все. Я дякую, що дивилися нас цього вечора. Ми зустрінемося вже завтра, щоб поговорити про все найцікавіше за день. Це було «Чорне і біле» в ефірі 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік. Побачимось! We'll be right back.